Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. З 1 листопада ловити рибу в зимувальних ямах заборонено. Який штраф за порушення? Зокрема, про це сьогодні говоримо з начальником відділу іхтіології управління Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області Андрієм Банним. Пане Андрій, вітаю вас. Власне, телеканал «Відкритий» щороку розповідає про зимувальні ями, однак все одно виявляються певні порушення всі ці роки, тому вважаємо за потрібним пояснювати це кожного разу детальніше. Тож, які зміни у риболовлі, риболовстві вступають з сьогоднішнього дня, з 1 листопада? З 1 листопада вступає в дію наказ управління, датований 24 жовтня 2022 року, номер 110, про заборону лову водних біоресурсів на зимувальних ямах та основних місцях зимівлі у рибогосподарських водних об'єктах області. Попередньо для того, щоб провести погодження цих ям, тобто надано аркуші погодження до профільних інституцій. Це, по-перше, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, місто Дніпро, і Інститут рибного господарства України, місто Київ. Тобто це ями, ми отримуємо місця розташування цих ям з координатами визначеними. По нашій області, у нас на балансі нашої області, або в межах компетенції, знаходяться три водосховища, такі як Кам'янське, Каховське і Дніпровське. От. І на підставі аркушів погодження і проведеної роботи в 2020-2021 роках профільних інституцій визначені місця розташування цих ям і визначені координати, де вилов риби в період з 1 листопада заборонений. Термін дії цього наказу, тобто це визначено до початку нерестового періоду. До початку нерестового періоду – це коли після осінньо-зимового періоду починає йти відлига, оттепель, і риба вже приходить в стан, тобто, активності і готується для подальшого переходу на нерестовище. Тобто це весна? Зазвичай це місяці квітень, травень? Дати немає, це погодні у нас. В залежності умови, да, якщо вже йде і відлига, тобто, і температура вже йде позитивна, порядка 5-7 градусів Цельсія, тобто риба вже виходить з полусонного стану і готується вже переходити в другий цикл, це переходити на нерестовище з метою дальшого продовження популяції. Тобто, коли заборона ця закінчується, так, щодо вилову в зимувальних ямах, тоді, власне, управління Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області публікує на своїх ресурсах, власне, повідомлення, що там з такого-то числа знову можна ловити рибу, і цей період закінчився. Ну, то це повідомляється. Да, так, вся інформація, яка у нас є про заборону, часткову заборону або дозвіл. Тобто у нас є сайт нашого управління, на веб-сайті вся інформація, тобто у нас йде в прямому доступі, це є комунікація, будь ласка, ну, всього є доступи до мережі інтернет, будь ласка, там вся інформація відкрита. Скажіть, ви сказали, що певні так профільні органи, інституції проводили дослідження щодо того, так скільки, де і які масштаби цих зимувальних ям в нашому регіоні. Я так розумію, що такі дослідження проводяться щорічно перед 1 листопада фактично. Це проходить, ну, це якби об'ємний обсяг ті роботи, щорічно він не проводиться, він проводиться по мірі необхідності. Тому що, щоб ми розуміли, по зимувальним ямам, це не яма, яка образувалася і викопалась. Да? Тобто це дно, поглиблене дно водойми, яка має площу від 5 гектар до 130 гектар. Тобто це проводиться научне обстеження водойм,
з використанням ехолотів, от, з научно-біологічним обоснованням. Це определений труд, і на основі цих проведених висновків підтверджується чи не підтверджується наявність цих ям. І ще таке є питання, тому що ви ж є і течія, і як би вони ж на місці ями, тобто вони можуть як течі насипатися, переміщуватися, так? Ну, міграційні якісь, да, є, тобто це поступки, і міняються як ті ширина, ті довгота, і так само координати цих ям. Ну, як би періодично, тобто не необхідно раз на 5 років це проводити. Ось так. Цю роботу, да. З точки зору іхтіології, що відбувається в зимувальних ямах? Фактично там риби зимують, чи якщо так, то як саме? Да. У нас виходить активна фаза набору жирових відложень з похолоданням у риби закінчується. Кормова база теж чуть становиться менше. На примірі карпових він гуртується в великі зграї і йде вибірково на ями. По зимувальним ямам риби стоять бок у бок плотно з метою збереження температури тіла і температури окружаючої середи. В цій ямі можуть знаходитися різні види риб, такі як щука, карась, ну, окунь, карпи, тобто це все. Ну, є види риб, які відносяться к хищникам, а є види риб, які відносяться к рослиноїдним. От. І ще такий немаловажливий фактор, що хижаки, знаходясь у ямі разом з карасями, з пласкирками, краснопірками, тобто це як є, якби для хижака продукти. Ну, зазвичай він вживає, так? Так, так. Тобто вони атаку не призвонять, тобто вони в зимувальних ямах стоять рядышком. Тобто, якщо вони виходять із ям, тобто тоді вже... Навіть такі, одним словом, різні риби гуртуються, аби перезимувати холоди. Ну, так само, тобто це як би називається... Там же ніякого нерестуш не відбувається? Ні, ну, вони ще не заплідніні. Тобто вони, от, як би, давайте так, ми вже, якщо будемо говорити про циклічність, тобто це перший цикл, це після нерестилища риба, вона, як і чоловік, да, от, тобто він боліє, тобто він, у нього немає енергетики, от за весь період до от, нереста, до тюхода по зимувальним ямам риба нагулює внутрішній жир, набирає сили, а вже на зимовий період, тобто вона зберігає ці калорії набрані з тою цілею, з метою для того, щоб потім вийти після осіннього зимового періоду, вийти в новий цикл, тобто це в цикл в нерестовий період і переходу вже, тобто міграції на А скажіть, будь ласка, пане Андрію, а якими можуть бути наслідки, якщо так, наприклад, ну, уявимо, що так масштабно виловлювати рибу в зимувальних ямах? Що може бути? Це небезпечно для нашої екології, так, для водних ресурсів? По-перше, да, ми ще раз, я повторюсь, по рибі, тобто вона знаходиться в полусонному стані, тобто вона активна фаза у неї не присутня, і є у нас недоброзичні такі люди, які ми називаємо браконьєрами, да? От, і ті, які використовують заборонений вилов, тобто це посредством драка, тобто, ну, підходять на лодки до цієї ями, тобто у нас вже є у кожного, тобто у браконьєра вони теж, на жаль, екіпіровані, є у них ехолоти, тобто вони бачать ці ями, да? От, і підходять, опускають драк і намагаються брати і видергувати оттуда рибу. Тобто, ну, це, як би я говорю, що ми, так, ті животні, ті риби, риба, ну, просто що не може казати, але теж вона як би тяжова, ну, істота, яка боляче, да? І посредством збивання тілузги наносяться рани, в яких рани, тобто вони образуються грибки, починають загнивати, риба хворіє вплоть до того, що вона погибає. Да? Тобто, ну, це такий метод, який у нас
пресікається. А пресікається нашим управлінням, у нас є відділ трибутяхоронного патруля. Весь наш інспекторський склад поділені всі водні об'єкти на сектора. Да? Тобто щомісячно оформляються прикази на рейди з цілею виявлення цих порушників. Да? От. Ну і так же саме, тобто виявлення цих порушників і займаються як і знаряддя лову, і плавзасоби, і типу, автомобільний транспорт, все, на чому вони передвігаються. І так же саме паралелі при виявленні цих недоброзичливих граждан, да? Тобто це передбачена адміністративна відповідальність. На підставі виявлення таких порушників, тобто у нас є два заходи впливу, це адміністративна відповідальність і такса, тобто ті нарахування збитків, які були заподіяні той чи іншою особою, тобто визначених нами місцях. Також давайте нагадаємо нашим глядачам, що виходити на транспорті водному на воду наразі не можна. Які обмеження наразі діють? Да, у нас є на підставі цього всіх подій, які відбуваються в нашій країні, на жаль, є розпорядження начальника воєнної адміністрації, яке передбачає заборону використання суден та вилову водних біоресурсів на водоймах Дніпропетровської області. Пунктом 1 визначено заборонити навігацію на водних об'єктах Дніпропетровської області, малих суден, моторних суден, прогулькових вітрильних суден. На підставі цього так же само контролюємо ми наш підрозділ трибоохоронного патруля для того, щоб на човнах не виходили на водойми нашої області. Це є теж определенне питання, тому що у нас, ми говоримо про зимувальні ями, але ми ще не забуваємо сказати, що у нас є промислові підприємства, промисловики, які проводять промисел. Тобто вилов водних біоресурсів, вони отримують ліміти на підставі квот і на підставі цього проводять вилов водних біоресурсів. На даний час тобто, це все заборонено. І так же саме на підставі цього, на основання правил любительського та спортивного рибальства у нас тільки передбачено для рибаків це вилов риби з берега. З берега, тільки да. З берега. Тобто, тільки з берега на даний час. Браконьєри, про яких ви говорили, фактично, якщо зараз порушують всі канони. І розпорядження голови, і правила промислового, правила спортивного рибальства, і відносяться до риби, ви ж розумієте, якщо брати його дергати отак от за драками. Не можна так. Якщо говорити за любителів так риболовлі, які не порушують закон стосовно виходу на воду, а просто з берега ловлять рибу, то скільки вони можуть наловити? Да, у нас виходить, ще раз я повторюсь, на підставі правил любительського та спортивного рибальства передбачено, да, на одного рибалку у нас можна брати тіловити, як на донну утку, поплавкову утку, але не більше, як 5 крючків на одного рибалку і один спінінг. Вилов складає, да, 3 кілограми на одну особу. Ну, є такі прецеденти, якщо риба у нас важить 3 кілограми та більше, наприклад, короб хижак, наприклад, солдаки, щука, ну, взяв, да, 3 кілограми та більше, це йде як трофей. Тобто це одну особу, тобто це можна любителів как би, брати. Також відомо, що якщо говорити про порушення та штрафи, окрім штрафа, паралельно йде такса. От про да. Це детальніше розкажіть, будь ласка. Да. Так, як ми теж саме говорили, казали, є браконьєрський спосіб вилову. При тому, як працюють наші співпрацівники, це при проведенні рейдів виявляють правопорушників. Перше – це всі знаряддя лову і займаються, і займаються засоби, тобто і плав, і автомобільний
транспорт оформляється адміністративний протокол по статті 85. Наше повноваження, часть 3, 4, 5, це у нас, де передбачена адміністративна відповідальність від попередження та накладення штрафу від 350 до 680 гривень. І по-друге, то є іде нарахування збитків заподіяних, да, по видам кожного із риби. Тобто на підставі постанови Кабміна від 6 жовтня номер 1039 були збільшені такси нарахування на кожний вид риби. Так, от на прикладі, що було, ті, що стало. От у нас незаконний вилов одного екземпляру карася. Якщо він був до того 17 гривень, то на даний час це 1581 гривня. Окунь, він збільшився з 17 гривень до 3162 гривень. Краснопірка у 23 рази з 68 гривень до 1564 гривні. Линь 119 гривень до 1598 гривень. Лящ зі 170 гривень до 1649. Плацкирка з 34 гривень до 1564 гривень. Щука з 340 гривень до 3468 гривень. Угу. Судак з 510 гривень до 3587 гривень. Сом 425 гривень до 5117 гривень. І саме головне, це питання по вилову траків. Да, у нас виходить, вони збільшились 130 разів. Якщо при виявленні трака до того, як до збільшення цієї такси за одну особу було нарахування по таксі збитків 25 гривень 50 копійок, то на даний час це складає за одну особу 3332 гривні. Таким чином, якщо навіть ті десяток раків, да, офіційно купити. Ну от, як би так, да. І це, я думаю, є і весоме покарання, да, тобто для порушника, для того, щоб він же, як би, це ж значно понімав. І інші цифри. Чи допомагає, чи стали все ж більш свідомими рибалки? Менше порушують от до змін і після? Порушують менше, звісно, тому що проводиться кропітка робота, це на рівні територіальних громад, так же саме ми доводимо, да? І, тобто, є, і, тобто, заходи впливу, працюють рибоохоронний патруль. Тобто, ви знаєте, що з браконьєрами це є такий, тобто, це чоловік, який вчора він просто був інженером, да, а завтра став він браконьєром. Да? Тобто, ну, как бы є определена специфіка, і я, ну, заходи впливу, тобто у нас є такі факти, беремо і виявляємо. От, ну, зараз как бы повального такого нет, ну, через те, що зараз не можна виходити на воду, це, звісно, також фактор основний. Це не останавлює. Який... Браконьєри це не останавлює. Ага, ні, виходи на воду, ну, це вже, це вже інша плітка, тема. То робота, так. Да, треба охорону патруля, ті займаються цим, наші колеги, інспектора, і робота проводиться, робота ведеться. Ну, я, знаєте, це процес іде нескінчений, тобто для того, щоб сказати, що ми взяли ті, добилися показника нульового, то есть, ну, все равно знайдеться та особа, яка порушить діючі правила, ті законодавства, ті для цього у нас є такий територіальний орган, який контролює вилов водних ресурсів в нашій області і по Україні в цілому. Андрію, я дуже вам дякую за спілкування, за інформацію для рибалок Дніпропетровщини щодо обмеження в зв'язку з зимувальними ямами. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був начальник відділу іхтіології управління Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області Андрій Банний. Говорили про те, що до сьогоднішнього дня ловити рибу в зимувальних ямах заборонено. Також ми оговорили штрафи і, власне, відповіли на питання, чому цього не можна робити. Також хочу вам нагадати, що телеканал «Відкритий» має дуже багато платформ в соціальних мережах, сайти, ютуби. На всіх цих сторінках, от, власне, на екрані ви зараз їх побачите, є наш контент, наші програми, інформаційні, аналітичні, розважання, дуже багато чого корисного та цікавого. Також через і соціальні мережі, зокрема, ми маємо з вами зворотній зв'язок.
ваші побажання та, можливо, зауваження, пишіть нам або дзвоніть. Все побачимо, все почуємо. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».